Усіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у випуску легендарний український футболіст повертається в футбол. Невтішні новини для українців в АПЛ. Артема Довбика посадили на лавку в Ромі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров принизив лідера Динамо Київ та капітана збірної України Андрія Ярмоленко. Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Вчора, 1 жовтня, відбулися перші матчі другого туру Ліги чемпіонів УЄФА, які подарували нам дуже багато яскравих результатів та голів. Так, французький Брест на виїзді програв Зальцбург рахунком 4-0, Штутгарт та Спарта зіграли в нічю 1-1, Барселона вдома розгромила Янг Бойз з рахунком 5-0, Байер мінімально обіграв італійський Мілан, Боруссія Дортмунд познущалася в Німеччині над Целтиком, здобувши перемогу з рахунком 7-1. Інтер дома обіграв Червону Зв'язду 4-0. ПСВ Спортінг не виявили сильнішого, зігравши 1-1. Ну і в центральному матчі Арсенал вдома без проблем переміг ПСЖ з рахунком 2-0. А вже сьогодні, 2 жовтня, свій матч Ліги чемпіонів проведе Донецький Шахтар. Гірники номінально вдома зіграють проти італійської Аталанти. Перед цим матчем у Шахтаря є важлива кадрова втрата. Не допоможе донецькій команді у цьому поєдинку нападник Данило Сікан, який ще відновлюється після травми носу. Він буде поза грою ще декілька тижнів. Усі інші футболісти української команди в строю та готові битися проти італійців. Напередодні поєдинку проти Аталанти головний тренер гірників Марино Пушич заявив наступне. Аталанта – переможець Ліги Європи. Це дуже сильна команда, одна з найсильніших у Європі. У них специфічний стиль гри, вони дуже сильні індивідуально. Всі ми знаємо, як вони пресингують, грають один в один по всьому полю. Звісно, ми дуже ретельно проаналізували їхню гру. Ми знаємо їхні сильні сторони, але також знаємо і слабкі. Це буде дуже важка гра, тому що завжди важко грати проти Аталанта у таких матчах. Ця гра багато вимагатиме від нас, але ми готові до цього. Ми готові змагатись. Це буде дуже цікава гра, сказав Пушич. Висловив свою думку півзахисник Шахтаря Георгій Судаков, який заявив, що Шахтар зараз демонструє потужний футбол, незважаючи на хейт з боку вболівальників. Цитуємо Судакова. На кожній теорії та після кожної гри для нас найголовніший авторитет – це наш тренер і тренерський штаб, до якого ми маємо прислуховуватись. Так, звичайно, ми розуміємо, що фанати очікують від нас більшого, очікують результату, але я не можу сказати, що ми граємо погані матчі. Зараз, напевно, такий період. Нам просто трохи не щастить, але ми багато працюємо для цього. Напевно, ми можемо здобути це тільки через особисту роботу. Сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо продавати своїх вболівальників, сказав Георгій Судаков. Відзначимо, що матч Шахтар-Аталанта відбудеться сьогодні, 2 жовтня, початок о 19:45. Друзі, якщо будете вболівати в цьому матчі за Шахтар, то ставте лайк цьому відео. Невтішні новини для українців АПЛ. Дві наші зірки Михайло Мудрик та Олександр Зінченко суттєво впали в трансферній ціні. Портал Трансфермаркет оновив ціни на гравців АПЛ. Вінгер Челсі Михайло Мудрик подешевшав з 35 до 30 мільйонів євро. Також втратив у вартості захисник Арсенала Олександр Зінченко, який тепер коштує не 38 мільйонів, а 35 мільйонів євро. Вартість Іліза Барно, Віталія Миколенка та Ігоря Ямолюка не змінилася – 32, 28 та 10 мільйонів євро відповідно. Якщо говорити прямо, то зниження трансферної вартості Михайла Мудрика та Олександра Зінченка відображає певні недоліки в їхній грі. І це не випадковість. Почнемо з Мудрика. Його перехід до Челсі супроводжувався величезним очікуванням та медійним галасом. Проте реальні результати за більш ніж півтора роки не відповідають цим сподіванням. Він мав демонструвати високу продуктивність і стабільність на полі. Але замість цього ми бачимо багато нестабільних матчів, невдалих рішень і відсутність ефективної взаємодії з партнерами по команді. Це впливає на його вартість. Інші клуби зараз не готові платити величезні суми за потенціал, якщо він не реалізується на полі. Простіше кажучи, 100 мільйонів за Мудрика більше ніхто не заплатить. Щодо Зінченка, зниження його вартості пов'язане ймовірно з тим, що він не завжди демонструє стабільну гру в Арсеналі. Хоч він і універсальний гравець, здатний закривати кілька позицій, часом йому бракує інтенсивності та надійності в захисті. До того ж, часті травми роблять його менш привабливим для великих клубів, які потребують надійного і постійного присутності гравця на полі. Тому зниження вартості є природнім відображенням цих проблем. Загалом, обидва футболісти зараз не виправдовують очікувань на високому рівні АПЛ. І це прямо впливає на їхню ринкову ціну. Артем Довбик не зіграє в наступному матчі за Рому. Через насичений графік головний тренер Роми Іван Юрич проведе ротацію в матчі другого туру основного етапу Ліги Європи проти шведського Ельсбурга, повідомляє видання Рома Прес посиланням на Corriere dello Sport. Відпочинок отримують такі ключові гравці Роми, як Пауло Дюбала, Джанлуко Манчині та Лоренцо Пеллегріні. Вони ще не готові на 100%.
Крім того, видання стверджує, що Артем Довбик може опинитися на лаві запасних. Замість українця, ймовірно, в стартовому складі вийде Ельдор Шомуродов. Матч Елісборг-Рома пройде 3 жовтня. Андрій Лунін може стати основним воротарем Реала на декілька місяців. 29 вересня пройшов матч 8-го туру Ла Ліги між командами Атлетико та Реал. Поєдинок завершився з рахунком 1-1. На 69-й хвилині гру було призупинено, оскільки глядачі почали кидати предмети на поле. Фанати Атлетико кидали у голкіпера Тібо Куртуа запальнички, монети та дрібні предмети. Іспанське видання Марка припускає, що Куртуа може бути покараний за провокацію болівальників, що і призвело до інциденту з зупинкою матчу. Якщо вона бельгійця буде доведена, то йому світить дискваліфікація на 12 матчів Ла Ліги. Відзначимо, що Куртуа і так пропустить наступні два матчі Реала через травму. В основі мадридці буде грати український воротар Андрій Лунін. Клуб УПЛ перевів захисника Легіонера в юнацьку команду. Луганська Зоря перевела нігерійського центрального захисника Крістофера Нвазе в юнацький клуб, повідомляє видання Тату Таке. За інформацією джерела, Зорі не задоволені фізичною готовністю 21-річного футболіста та зниженням його вимог до самого себе. Відзначимо, що в цьому сезоні Крістофер Нвазе провів 5 матчів за Зорю, але не зумів відзначитися результативними діями. Портал Transfermarkt оцінює вартість гравця в 200 тисяч євро. Легендарний Євген Селезньов знову надіне футбольні бутси. Медіафутбольний клуб Дніпра «Армат» оголосив, що до команди приєднався екс-гравець Дніпра, Шахтаря та збірної України Євген Селезньов. 39-річний Селезньов влітку 23-го року оголосив про завершення своєї футбольної кар'єри. Його останнім клубом був Минець Закарпаття. Зараз же він повертається в медіафутбольний клуб. Значимо, що Селезньов є третім найкращим бомбардиром в історії чемпіонату України. У нього 117 голів. Рекорд у Максима Шацьких та Сергія Роброва по 123 голи. Колишній головний тренер збірної України Йожеф Сабо вирішив жорстко пройтися по українським футболістам, яких головний тренер збірної України Сергій Ребров визвав до національної команди. Цитуємо легендарного коуча. «Не розумію, що у цьому списку робить Тимчик. Я б його давно списав. Він, здається, взагалі не розуміє, що таке діагональна страховка. Просто пригадайте, як він зіграв з Динамо проти Лаціо. Та це жах, і він отримав виклик у збірну. Та я б його посадив на лавку запасних. Надовго. А так, кого ще немає? Ну, Зінченко, і що це велика трата? Я так думаю, що Зінченка немає через те, що він слабкий у захисті, а саме у компоненті відбору м'яча. Своїм вибором півзахисників Ребров також не здивував. Є вільний художник Судаков, є Пихльонок, який зараз грає чудово в Динамо, але в обороні він повний нуль. А Мудрик у складі лише тому, що кращих немає, а так то він пропав. Викликають Михайла, бо він з Челсі. А які в нього хороші ігрові якості? Ніяких. Це в УПЛ він би міг накручувати всіх, а в АПЛ нікого. От і його рівень. У збірної України немає хорошої середньої лінії, і звідси всі проблеми. Кого міг, того Ребров і викликав, але от Ванат, він взагалі недалекий нападник, він не вміє діяти на швидкості, увесь час чекає на м'яч. Ну і от він зараз прикотиться, прилетить. Слабенький він форвард. Та знаєте, назвати кого, щоб от мені подобався зараз нападник УПЛ, то теж не можу нікого. От і викликають аби кого. Сказав Йожа Сабо. Друзі, якщо погоджуєтесь з Сабо стосовно усіх українських футболістів, то ставте лайк цьому відео. Ну а завершуємо випуск, на жаль, неприємною новиною. Лідера Динамо Київ, капітана збірної України Андрій Ярмоленко принизив головний тренер збірної України Сергій Ребров. Наставник синьо жовтих вирішив не викликати Ярмоленка до збірної України та відправити нашого ветерана в резерв команди. Це рішення дуже не сподобалося самому Ярмолі. Про це заявив колишній прес-секретар збірної України Олександр Гливинський, який розповів, що півзахисник Андрій Ярмоленко дізнався про свій невиклик на матчі Ліги Нації проти Грузії та Чехії через інтернет, а не персонально від Реброва. Тобто Ребров навіть не провів розмову з Ярмоленко, а просто вирішив мовчки прибрати його зі складу. І все б нібито нічого, якби наша збірна дійсно делегувала курс на омолодження, але тут є декілька нюансів. По-перше, інший ветеран команди Степаненко отримав виклик в збірну. По-друге, жоден гравець молодіжки не отримав цього виклику. Ні Ярмолюк, ні Брагаро, ні Волошин, ні Квасниця, ні інші. По-третє, той самий Зубков Шахтаря, який нібито повинен замінити Ярмолу, зараз не в суперформі. Та не зрозуміло, чим він краще за Андрія. Та й взагалі дивує той факт, що Ребро повикав багатьох гравців саме Шахтаря до збірної, які, на нашу думку, не відповідають рівню національної команди. Посудіть самі. Бондаря в центр захисту викликали, а Попова Чимихавка з Динамо – ні. Хоча Бондар – це містер привоз для Шахтаря. Того самого Криського та Степаненка в центр поля також викликали, а Рубчинського, Михайленка чи Бояльського – ні. Про Ярмоленко з Зубковим ми вже розповіли.
нашу думку, така упередженість не є позитивним сигналом для збірної. Якби Щегар всі Шахтаря були в суперформі, то без питань їх треба було брати, але все ж не так однозначно. Друзі, як вважаєте ви, чи правильно поступив Сергій Рабров з нашою легендою Андрієм Ярмоленко? Пишіть в коментарях під цим відео. Відзначимо, що київський клуб в своєму інстаграм виклав фото гравця у формі збірної України з двома сердечками у кольорах національного прапору, підтримуючи Андрія після новини про невиклик до збірної. Ярмоленко відповів у своєму інстаграм, написавши «найкращий клуб у світі». Відзначимо ще один цікавий факт. Ярмоленко 46-ми голами збірні України лише на 2 м'ячі відстає від рекордсмена Андрія Шевченка. Тож, можливо, Андрій Миколаєвич попросив свого друга Сергія Станіславовича притримати Ярмоленка, щоб той не побив його рекорд. Як вам така версія, шановні вболівальники? На цьому все. Дякую, шановні глядачі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, шановні глядачі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!